Павло Зібров, на паузі чи ні? Я не відчуваю втому. Ви переклали пісню, від якої не змогли відмовитись. Жінка, що кохаю я. Скільки коштують вуса Павла Зіброва? От за мільйон доларів можу збрити. Ви не підпадаєте під обмеження мобілізаційні? А чого ти не воюєш на фронті? Що ти в окопах тут співаєш? Наскільки далеко особисто ви готові зайти? У мене вдома є пістолет. Ваша знаменита пісня «Хрещатик»? Військовий красивий оркестр. Вам скажуть, що я в Амстердамі. Сьогодні. Павло Зібров вміє прощати Ні. ворогів? Я і друзів розсудив, і ворогів не зміг прощати, бо хрещений батько мій, хрещатик, хрещатик.